4 пролета беспилотников и 8 обстрелов. Боевики незаконной ЛНР продолжают нарушать требования режима прекращения огня и Минские соглашения. За сутки под обстрелы попали Крымская, Ореховая, станица Луганская, Счастье и Золотое. Осколочные ранения получил один наш солдат. Он госпитализирован в больницу. Двічі з невеликою перервою з напрямку села Донецький обстріляне ЗГС-17 та 82-мм міномета село Оріхове Попаснянського району. Зі 120-мм міномета та зенітної установки обстріляно місто Золоте. Зафіксовано 25 розривів мін. Руйнування уточнюється. Наші воєнні чітко виконують всі поставлені задачі, надіжно утримують оборону.